8 травня ми відзначаємо День пам'яті і примирення, а 9-го – День перемоги над нацизмом у Другій світовій війні. Війні, в якій українців загинуло більше, ніж британців, французів, американців і канадців разом взятих. Війні, в якій українці, опинившись в лищатах двох світових диктаторів – Гітлера і Сталіна – зуміли вижити і перемогти. Війні, яка пройшлася за Закарпаттям і назавжди змінила долю краю. Війна в Європі назрівала з середини 30-х років 20-го століття. Тоді сформувався блок агресивно налаштованих держав на чолі з Третім Рейхом, яких не влаштовував світовий порядок і які прагнули його змінити. Невдовзі до них доєдналося Угорське королівство, яке вимагало переглянути Тріанонський договір і повернути втрачені згідно з ним території, зокрема і нинішнє Закарпаття. Після приходу до влади нацистів в Німеччині починається активна ревізіоністська політика країн, які зазнали поразки в Першій світовій війні. Це, зокрема, країни Тристого Союзу, до яких відносилися Німецька імперія, Австро-Угорська імперія, в рамках яких утворилися країни, які були незадоволеними цими рішеннями, в першу чергу територіальними людськими втратами, які вони зазнали. Закарпаття – один з найперших регіонів, який відчув наближення трагедії. Восени 1938 року за рішенням першого Віденського арбітражу частина краю разом з найбільшими містами – Ужгородом, Мукачевом та Береговом – була окупована угорськими військами. А взимку 1939-го на вулицях тодішнього села Росвигово пролунали перші постріли. Це була прелюдія до масштабного вторгнення і окупації Карпатської України і всього Закарпаття у березні 1939 року. В Угорщині було надано там певний час на вирішення питання Карпатської України. Тобто не прямий дозвіл на окупацію Карпатської України, яка розпочалася 14 березня 1939 року, і найбільші бої вже тривали 15 березня. Серед один із них – це найвідоміший бій біля столиці Карпатської України, місцевість, яку ми називаємо Красне Поле, це 9 кілометрів від Хуста, де найбільше зіткнення було окремих чеських підрозділів, загонів Карпатської Січі із угорською регулярною армією. Станом на 18 березня Карпатська Україна була повністю окупована угорськими військами. Варто наголосити, що придушення збройного опору в Карпатській Україні і ліквідація антидержавних проявів у перші місяці окупації позначилися брутальними і масовими арештами, покаранням людей на основі наклепів і безпідставних доносів, і навіть розстрілами. В ході виявлення небажаних політичних елементів зачисток серед цивільного населення вістря спрямовувалося насамперед проти лідерів і прихильників української державності. В ході бойових дій угорські військові часто розстрілювали військовополонених січовиків без будь-якого суду і слідства. На території підконтрольної Угорщини були зініційовані і підтримані формування окремих збройних формувань, такі як гвардія чорносорочників під проводом Степана Фенцика, які разом з угорцями виконували і збройні провокації на території Карпатської України, а вже під час окупації і брали участь в окупації Карпатської України і допомагали угорській силовим структурам у репресивних акціях проти, знову ж таки, представників українофільського руху. Після встановлення цивільної адміністрації у вигляді Регенського комісаріату підкарпатської території влітку 1939 року репресивна активність трохи впала. Проте це частково стало результатом вже проведених весною репресій. Разом з тим, в порівнянні зі становищем населення, яке опинилося в Рейхскомісаріаті Україна, на Закарпатті окупаційний режим був порівняно лояльним. Угорський уряд ставився до цих земель як несправедливо відібраних за Тріанонським мирним договором, а й відповідно провадив тут політику таку, що ці землі не були окуповані, а повернулися додому. Було проголошено певні гуманітарні гарантії місцевому населенню, слов'янське населення називалося угроруським, зокрема гарантувалося, що постанови будуть дублюватися, назви окремих населених пунктів будуть дублюватися, угруською мовою, і населення отримає доступу до освіти. Чи було все сказане реалізоване – це вже інше питання. Чи не найтрагічніше окупаційний режим позначився на становищі євреїв? За переписом 1930 року на Закарпатті їх проживало трохи більше 100 тисяч, що складало 14% населення регіону, а в окремих містах, таких як Мукачево, приблизно 50%. В 1939 році їх звільнили з державної військової служби, в 41-му почали переслідувати, в 42-му позбавили громадянських прав. Проте найстрашніше чекало попереду. Навесні 1944 року нацисти почали депортовувати їх концтабори.
Не все однозначно, не все так, скажімо, гладко, як подається в ключі, що хтось працював, хтось їх збирав, заганяли в гетто і так далі, і так далі. За новими дослідженнями, ну, скажімо, були євреї, які співпрацювали з окупаційним режимом угорським, були свої люди в Ужгороді. Я не пам'ятаю достеменно прізвища, вони є в науковій літературі, в обігу. Ці люди, які займалися складанням списків і формуванням цих, скажімо, гетто. Доволі часто постає питання, чому євреї не втікали, не намагалися, бодай якось, уникнути смерті. Всім євреям по своїх каналах вони пустили чутку про те, що їх просто збирають на певні роботи на якийсь час, а потім виселять у Палестину. Тобто фронт наближається, була така мотивація, і щоб вони не постраждали, то проводиться така акція. І тому, коли часто питають, чому євреї не тікали, чому вони там не робили супротив, чи приймали якісь міри, ну, видно, спрацювало те, що їхні, скажімо, з їхнього кола люди сказали, що буде от така постановка. Вважається, що Голокост пережили не більше 20% закарпатських євреїв. Не менш драматичним є той факт, що в роки Другої світової війни закарпатці воювали в 4 різних за своїм складом ідеологіями і завданнями арміях – чехословацькій і радянській з одного боку, угорській і німецькій із другого. Чехословацьку армію, яка утворилася в роки війни на території колишнього СРСР, вони увійшли як громадяни довоєнної Чехословаччини. На переговорах між СРСР та чехословацьким урядом у вигнанні в травні 1941 році було підписано союзницьку угоду, в одному з пунктів якої СРСР дозволяв формування чехословацьких частин на радянській території. Головним людським ресурсом для них були громадяни, які до цього часу були інтерновані до сталінських гулагів, переважно із Закарпаття. Для багатьох хлопців створення цих військових одиниць стало порятунком від таборів. Ми, фактично, закарпатці в Союзі вважалися чехословаками, і наших хлопців з цих таборів починають видіргувати і відправляти у Бузулук, у військову частину. Зі спогадів я ще застав, спілкувався з багатьма фронтовиками, вони всі стверджують один голос. Не було би цієї військової частини, вони би всі загинули в таборах. А так у них з'явився шанс вижити. Коли їм казали, чи йдеш воювати, кажуть, ми всі хотіли йти воювати. Кажу, чому? Війна ж вас могли вбити. Він каже, у мене вижити в таборі шансів не було. Першим командиром батальйону був Людвіг Свобода. 30 січня 1943 року вони прийняли присягу і вже 2 лютого погружені в ешелон відправилися на фронт. На превеликий жаль, не все проходило, не все пройшло добре. Ще на підході до фронту ешелон попав під бомбардування німецької авіації. В один з вогонів влучила бомба, і чехословаки, не прийшовши на фронт, уже мали перші бойові втрати. Влітку 1944-го силами 1-го Українського фронту було проведено Львівсько-Сандомирську операцію, в ході якої було завершено визволення всієї території України, крім Закарпаття. Війська 2-го Українського фронту вийшли на кордон Румунії. Для проведення операції в Карпатах радянське керівництво 30 липня 1944 року відновило 4-й Український фронт. На початку військової операції все грало на руку, ну це доволі умовний термін, але все грало на руку Червоній армії, так як в Румунії скинули профашистський режим і 2-й Український фронт готувався увійти в Румунію і обійти лінію Арпада з одної сторони, а з іншої сторони на території Словаччини була домовленість з місцевими партизанами, власне через яку і почали форсувати східно-карпатську операцію, що вони піднімуть повстання, відповідно, дві дивізії займуть перевал на Дуклі, що дозволить безперешкодно зайти туди радянській армії. Проте словацька сторона своїх зобов'язань не виконала, і радянським військам довелося самостійно штурмувати Дуклянський перевал. 8 вересня розпочалася східно-карпатська наступальна операція, яка складалася з Карпатсько-Ужгородської та Карпато-Дуклінської операції. В останній були задіяні і сили 1-го Українського фронту, зокрема й Чехословацький армійський корпус. Самі страшні втрати за роки війни поніс цей підрозділ на Дуклянському перевалі. В цих боях вже брали участь мій рідний Вуйко. Він у 42-му році попав з угорської армії в полон. Василь Дурда,
Я пам'ятаю його, ну, хлопчиком він до нас приходив, ну, на жаль, пив. І коли був п'яний, то дуже кричав і розповідав, як їх накрила своя артилерія. Як їх дуже багато загинуло. З роти Василя Дурди, як він розповів племіннику, вижило лише 6 бійців. Трагізм битви в тому, що помилково були обстріляні свої позиції. Підрозділи вивели на бойові позиції, перед ними був перевал, укріплення, і радянська артилерія мала простріляти німецькі позиції, але вони прорахувалися і вдарили по своїх позиціях. І фактично передові лінії загинуло. Офіційно по статистиці за той артилерійський обстріл із бригади загинуло 613 чоловік. Щодо бойових дій на території Закарпаття, то їх умовно можна поділити на 3 етапи. Перша половина вересня 1944 року радянські війська зайняли перші німецькі рубежі оборони. Далі, до початку жовтня, йшли запеклі бої Закарпатські перевали. І, власне, на початку жовтня 18-й армії вдалося вийти на Ужоцький і Верецький перевал, 17-му окремому корпусу вдалося зайняти Яблунецький перевал і почати просування вглиб території краю. Також слід відзначити досить вдалі дії окремих частин 2-го українського фронту, які в ході Дебрецинської наступальної операції зайняли Мараморош-Сигет. Відступаючи, угорсько-німецькі війська намагалися якомога більше пошкодити інфраструктуру, підривали мости, руйнували комунікацію. Найбільші бої точилися за важливий залізничний вузол ЧОП. Проте станом на 28 жовтня 1944 року Закарпаття було звільнено від угорсько-німецьких військ. В цій не нашій війні, за підрахунками істориків, загинуло від 100 до 200 тисяч закарпатців. Вбиті, депортовані, замордовані, вони стали заручниками ситуації. Проте навіть у найнесприятливіших ситуаціях вони показали героїзм і волю до перемоги, як і увесь український народ. Пам'ятаємо, перемагаємо.